хочу представити військовослужбовців 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Комлик та Олег Ткаченко. Вітаю вас. По-перше, вітаю, панове, зі святом. Добре. І дякую, що ви сьогодні у нашій студії і також спілкуєтеся як зі мною, так і з нашими глядачами. Ну, спочатку хотілося б таке коротеньке до вас запитання, до обох. Ваш шлях у цю мужню професію. Чому саме ця професія, ця справа? З самого дитинства мечтала вот именно. Там по телевізору вот смотрел именно про морську піхоту, там про десантні війська, вот, как бы ещё времён Советского Союза, вот. Как бы больше понравилось вот именно элитное подразделение, как морская пехота, вот. Чёрные береты, так же как я с истории Украины помню тоже со времён Второй мировой войны, именно Костянтина Ольшанского, как он освободил именно даже вот город Николаев освободил. Сколько я знаю, вот, ну, захотел вот, пойти. Тобто це мрія дитинства. Конечно, а ви родом да. Звідки? Я родом з Одеської області, город Ананів. Угу. Вот. Ви, Сергій, ваш шлях до цієї професії? Напевне, коли ще навчався в начальному закладі, це вже була не школа, навчальний заклад. Я отримував спеціальність, тобто я вчитель фізкультури. І... Напевно, тоді мені ще заклали такий от граніт, що потрібно завжди відповідати не тільки за себе, а й за своїх товаришів, за, взагалі за тих, хто тебе оточує. І, напевно, тоді я зробив для себе висновок, що саме професія військового – це насамперед відповідальність не тільки за себе, а й за товаришів. Це колектив. Тому, напевно, я і вирішив піти до Збройних сил. А ви звідки родом? Я із Сум. Із Суми. Сьогодні в Миколаєві працюєте, так. Служите. Yeah. Ваша бригада була в Криму. З того моменту бригада дислокується у Миколаєві. Розкажіть про цей період, складний період, який ви, ваша бригада разом, колектив разом переживали. Ну, як би, да, там, виходить, от помню, днем 1 апреля нас вывели, ночью 2 апреля мы приехали в Николаев. Опять же таки нас встретили, там отвезли в Очакове, мы там базировались недельки 2-3, где-то так вот. Потом по своим задачам, ну, технику разгружали, которую нам с Крыма передали, правда, не всю. Ну, это именно такое, как можно сказать, правильно, изуродованное, можно так сказать. Вот. Небоеспособное. Ну, после этого на полигон. Нас там немножко подучили, немножко мы вспомнили еще. Вот. И на боевые задачи в город-герой Одессу, на блокпосты, как бы на Приднестровские границы, чтобы не было такого, как с Крымом, чтобы противник не осуществлял такие как бы, операции по захвату территории. Вот. Там побыли также. Правда, тяжело было и с обеспечением, там, и с питанием, и с, ну, такое вот все. И с продовольственной службой, вещь-службой. Вот. Как бы и волонтеры нам помогали, вот это все, большое им спасибо, правда, за это. Ну, потом после, пошли у нас как бы вот ротации в зону АТО на востоке Украины. Вы обидва были так в зоне? Да. Так. А где саме? Гнутова, Широкино, Тополина. Вот. Ну а так у нас принимают участие весь сектор М, вся наша бригада морской пехоты и отдельные два батальона. Это Феодосийский и Керчанский, вот. Это тоже Гнутова, Толоковка, Гранитное, Водяное, именно Мариупольского района, Широкино и Красногорка вроде. Ще в 2014 році все якось так перевернулося життя країни, ваше як військовослужбовців. От тоді емоції населення в кримчан, що різко все змінилося? Как бы, чесно, от. Ну, да, не ожидали такого от нашего населения, вот, украинского, как бы, крымские там, вот. Были, как бы, и за, были и вот, против. Вот. Некоторые поддерживали то, что там россияне вошли, вот. Некоторые, наоборот, против были, вот. Такое. Были люди, нам помогали. Вот, были там тоже, кричали, типа, блин, сдавайтесь, типа, там, оружие сдавайте, вот такое, вот. Там. Такие моменты были тоже. Хто на той час командував бригади? Полковник Стереженко. Це дуже цікавий факт, він... Залишився в Криму, так. Да. А багато залишилося? З усього особового складу нашої бригади нас вийшло 214 чоловік. Около, близько 300 звільнилося, тобто вони не
продовжили службу на материковій Україні. Вони не залишилися служити в Росії, вони звільнилися. А решта особового складу залишилися там. Ну, не було вибору, так? Виходити чи ні, чи залишатися для вас особисто? Однозначно, однозначно виходити, вдома, так? Звичайно. Звісно, присягу прийняли, поклялись, розписались. Сьогодні як відбувається служба? Розкажіть про сьогодення бригади. Ну, варто сказати, що на сьогоднішній день особовий склад підрозділу морської піхоти, як бойової одиниці Збройних сил України, виконує свої завдання безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Решта особового складу, який не задіяний, який знаходиться на пункті постійної дислокації, постійно підвищує рівень своєї майстерності. Тобто постійно відбуваються тренування, постійно відбуваються навчання різного рівня, тобто це в бригаді, це за участю інструкторів іноземних держав, тобто інструкторів з Британії, з Америки, з корпусу морської піхоти, інструкторів з Грузії, а також на міжнародній арені. Тобто на міжнародній арені наші військовослужбовці показують високий рівень своєї майстерності, підготовки по всіх напрямках. Тобто, починаючи від дисципліни, далі фізична підготовка, потім бойова підготовка, ну, окремі елементи там тактика, тактика стрільби і інше. Ну, ви бачите, до чого треба прагнути, так? Зараз ми можемо конкурувати з підрозділами морської піхоти інших країн на досить високому рівні. Тобто, якщо ми раніше навчалися, то зараз ми можемо навчати. Тобто, ті інструктори, які приїздять до нас, вони, наприклад, приїздили раніше і постійно була начітка, вони нам вичитували матеріал, вони нам постійно розповідали, показували, ми все це учили, то зараз у нас іде обмін інформацією, обмін досвідом. Тобто вони також записують, вони також у нас навчаються. Коли приходять до нас юнаки, що вони можуть отримати в нас в бригаді? Тобто вони можуть навчатися за кошти держави. Вони можуть підвищити рівень своєї фізичної майстерності. Тобто зараз саме в морській піхоті запускається процес підготовки за системою CrossFit. Тобто на це зробили акцент, увагу. Тобто вони можуть підвищити рівень своєї фізичної підготовки. Також це можливість до інших держав поїхати, навчитися. Відбір іде постійно в морську піхоту. Юнаки до нас приходять, навчаються, всі задоволені. Але всіх берете чи не всіх? Не всіх. Ні, звичайно, у нас є рівень, який ми повинні підтримувати. Юнаки повинні бути фізично підтягнутими. Юнаки повинні розуміти, для чого вони йдуть, мотивуватися не тільки, наприклад, грошовим забезпеченням, мотивуватися тим, що це морська піхота. Якщо вони вже йдуть в морську піхоту, вони повинні їй віддатися. Привітання з Днем захисника України. Власне, можна подивитися в камеру вашим колегам. Саме головне – здоров'я. Ви залишались живими, хто ще в зоні АТО. Жду там родителі, жони, браття, сестри. Щоб живими возвратилися. Як я говорю, головне здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Так, Сергій. Ну, на сьогоднішній день, саме виконуючи бойові завдання в зоні проведення, дійсно для військовослужбовців є характерною особливістю – це мати товариша, який вас підтримує завжди, не тільки словом, а й ділом. Щоб у вас було плече, поряд на яке ви можете спертися. Тобто, хай у вас буде хоча б один такий товариш, який постійно вам буде допомагати. Ну і, звичайно, здоров'я вашим рідним, близьким, мирного неба над головою.